У Запоріжжі на робочому місці напали на двох медиків. Двох жінок побили так сильно, що вони опинилися на лікарняному ліжку. За що постраждали, дізнавалися мої колеги. Лариса Ивановна находилась вот здесь за столом. Здесь сидела заведующая неврологией, здесь сидела врач-терапевт. Вот они здесь обсуждали. Вот сюда влетели, здесь избивали. Головний лікар показує кабінет, де відлуцювали її підлегли. Каже, у лікарів закінчилося нічне чергування, коли до них вдерлися дві відвідувачки. Тут же ж мені зразу ж вона рукою, прямо вот так вот в лицо б'є. Я начала защищаться, она продолжала бить в лицо, и эта дочь, которая держала в руках телефон, начала меня бить ногами. У жінки струс мозку та переламані пальці рук. Перепала і колезі, лікарю-терапевту. Обидві тепер на лікарняних ліжках. После того, как ударила меня, она еще при этом, когда мама ее била, она снимала это все на мобильный телефон. Зупинити агресивних жінок вдалося лише медикам-практикантам. Як з'ясувалося, нападниці так відреагували на смерть їхньої 80-річної бабусі. Лікарі пояснюють, врятувати стареньку шансів не було. Женщина эта, она участник войны, она все время находилась под наблюдением лечебного учреждения, получала необходимую терапию, амбулаторную, все медикаменты, лечилась в стационаре за бюджетные средства, как положено участникам войны. А еще додают, родичи старенької и до цього поводились агресивно, нерідко приходили в лікарню на підпитку. Фактически жили за счет этой бабушкиной пенсии, я так понимаю, их злоба была этим вызвана. Справою жінок-нападниць зараз займаються в поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаком частини 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. І жінкам загрожує від штрафу до виправних робот строком до 1 року. На лікарняному постраждалі медики будуть щонайменше 3 тижні. Та найстрашніше, кажуть, окрім фізичних, зазнали ще й психологічних травм. Адже тепер бояться виходити на роботу. І додають, потрібні зміни в законодавстві, аби лікарів прирівняли в правах до поліцейських. Потому что поступают на прием на покой лица в алкогольном опьянении, без определенного места жительства, агрессивные. Защиты никакой в этом отношении нет. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя.